Павло. К Павлу повернулось 4 тренера. Паша очень интересный человек, настоящий украинский парень. Хочеться відійти від маски ведучого і повернутися до музики. У нього непроста судьба. Така ж непроста судьба у Ляночки. Я відчуваю на цьому проєкті, чи я комусь потрібна. Я не хочу повертатися в сірі будні. Це дуже прикольна пара буде. Він взагалі якийсь дивний, зовсім не схожий на артиста. Ну, хто завгодно, тільки не вона. Та він як знав, що він зі мною в парі. Загрустів паріньок. Дуже сильний суперник, але все ж таки на коліна я не встану. Це вже легендарна пісня. Платиновий голос України Іван Дорн. Я думаю, треба брати епатажем. Жеч просто, поджигать. Класно! Уляна – настоящий боец. Наглее, харизматичнее хватается за песню. Паша пробував взяти своїм образом ботана. Це не буде цікаво всю пісню. Я буду перетягувати ковдру на себе. Ти була зараз одною копією Дорна. Треба по-другому підійти до цього. Звичайно, все одразу не виходить. Якщо прийдеться працювати за двох, то що мені залишиться робити? Я буду відпрацьовувати за двох. Здається, що вона занадто самовпевнена і просто недооцінює мене як суперника. І Паша взагалі включився, журбашка вискочила. Я покажу їй, що запалу в мене більше, ніж у неї. Я виштовхну Пашу з рингу своїм темпераментом. Павло Полевичук. Це персонажі оба такі гуматові. Да-да-да-да-да-да-да. Уляна Кушек. Класс. До бою. Разом поставили.
Мое творчество. Это больше, чем мое творчество, намного. Я так не могу. Это намного лучше, честно говоря. Вроде бы и несерьезно, но в то же время звучит так, что открывается рот и ничего сказать не можешь. Это супер. Спасибо. Спасибо. Кого би ти порекомендував Потапові залишити в своїй команді і продовжувати далі боротьбу за звання голосу? Павло чи Уляна? Уляна. Я вітаю вас з чудовим виконанням. Настільки ви були артистичними, легкими, і мені ви подобаєтеся вдвох в дуеті. Я вважаю, що таких драйвових мало в нас на сцені великий. Кабаре-дует Павло і Уляна. Наприклад, так. Як ти будеш вибирати, не знаю. Допоможи йому, Тіна. Ні, я не можу взяти на себе таку відповідальність. Мені справді сподобались обидва. З точки зору вокалу, ви були обоє дуже добрі. Тобто, я навіть не знаю, я сидів і думав, навіщо Потап поставив двох таких сильних учасників разом. Пам'ятаю, що в нього, в принципі, вся команда приблизно як баскетбольний Dream Team 92-го року в Атланті. Ну, тому хтось з сильних буде вилітати зразу. От. Але більш подібний на саму себе була Уляна, мені здається. Тому я віддаю їй свій голос. Это был крутой номер, ребята, это замечательное было исполнение. Вы так вошли в раж, в конце хотелось сказать «Аллилуйя! Аминь! Да здравствует музыка!» Современная музыка, которая пишет современные люди. Потап, не затягивай. Затягиваю, потому что мне очень сложно выбрать. Ребят, вы простите меня. Ты была очень женственна, Уляночка. Ты была неперевершена. Ты была так настоящая артистка. Паша, мало кто знает, что ты такой... серьезный, глубокий вокалист, хотя сейчас ты был великолепный, веселый парень. Потап, твое решение. Павло чи Уляна? В мені ніби щось обірвалося. Просто шалено почало битися серце. Дальше продолжает Паша. Павло. Павло Полячук залишається в проєкті «Голос країни». На щастя, країна губить чудового Тамаду і знаходить шикарного артиста. Можна? Вибач. Так жалко, дівчина. Вибач мені, будь ласка. Якби я міг, я б забрав... всіх дівчат у Потапа з команди. Не сталося, чуваки, все! Батенько, рідно. Уляну шкода, просто сижу і думаю, господи, що ж робиться, ну?
На жаль, правило крадіжки більше не працює, ви накрали вдосталь. А можна я теж в нього вас? Мені так вас шкода. Ви така молода. Ай-яй-яй. Мама, молодчинка. Уляна Кушик, поаплодуємо! Давайте вас поаплодуємо. Я собі думала, якщо прийде Паша, я просто не буду розуміти, чому. От у мене буде просто от... Як? У мене буде питання просто як? Як це могло стати?